2000, чуєш? Вала моя. Угу. 57 тисяч, ніхера себе. Де пригай. Да. У мене Зараз. 62 чогось. Хоча його було. А, у мене може цей. О, дві Шапка ремки не дали, з того. чуєш? У мене шапка не шостого. Короче, то дві може ремки шапка преміум класу, дві леги і бронебійних дав. Ну, на пістолет і на цей по 500 штук. було. Нормально. Приємно, конечно. Що тобі дати цих Дивись. бронебійних? Та нічого. Ого, ого. Да. Ну, чуєш, Дивись, як. нас витримав оцей стовпчик і оцей кусочок, прикинь. Ще чуть-чуть буде, і все. Добре. Так.